Вікторія Синявіна нині тренує юних греплерів. А у минулу суботу вона стала призеркою Чемпіонату світу з греплінгу, який відбувався у іспанському місті Понта-Верде. Там вона стала призеркою у розділі «Гі» у кімоно у ваговій категорії до 64 кілограмів. Тренувань, я можу сказати, було недостатньо, тому що зараз не ті умови. Намагалися, старалися, тренувалися і дійшли до третього місця. При цьому Вікторія змагалась не у своїй ваговій категорії, адже її вага до 58 кілограмів. Тяжко, мене таскали, тягали, але я все одно упиралася і вигравала. У бронзовому фіналі Вікторія перемогла спортсменку з Казахстану. Переміг казаха у поєдинку за бронзу у категорії «Гі» у вазі до 66 кілограмів в Іспанії і Микита Душко. Переміг на дебютному для себе чемпіонаті світу. Є над чим працювати, є помилки, які потрібно виправляти. Десь це психологічні, десь саме фізичні, технічні. Тому будемо працювати. Це ще не кінець. Говорить, успіху на першому для себе чемпіонаті світу дуже зрадів. Я не знаю, як люди радіють першому, але я радів дуже сильно, наче в першому місці. На чемпіонаті світу сумчани вибороли 5 медалей. У ГІ, крім Вікторії та Микити, бронзову медаль здобув Сергій Гавриш, вагова категорія до 100 кілограмів. Срібла у скарбничку збірної додали Дмитро Баранов, ГІ – вага до 62 кілограмів, та Олена Сушко, НОУ ГІ – вага до 71 кілограма. Ба більше, сумчани у складі збірної посіли перше командне місце. Тренер збірної Сергій Чередниченко говорить, успіхи греплерів у ситуації, що передувала чемпіонату, це більш ніж просто медалі. 24 країни брали участь, і Україна, можна сказати, на характері вивезла всі змагальні суточки і достойно посіла перше командне місце. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.